Волинських підприємців готують до змін. Через рік наберуть чинності нові закони, які мають вивести бізнес з тіні. Одним із нововведень – обов'язкове використання так званого РРО – реєстратора розрахункових операцій. Це можуть бути як касові апарати, так і звичайні смартфони чи планшети зі спеціальним додатком. Ми проводимо навчання і відповідно роз'яснюємо ці норми законодавства для бізнесу, для того, щоб вони могли адаптуватися до періоду впровадження касових апаратів. Застосування РРО стає обов'язковим, якщо місячний дохід бізнесу перевищує 1 000 000 гривень. Також необхідність використання касових апаратів залежить від виду діяльності підприємця. Ті, хто реалізують товари та надають послуги через мережу інтернет, технічно складну побутову техніку, лікарські засоби виробу медичного призначення, реалізують ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння. Запрацює і механізм кешбек. Тепер покупці зможуть скаржитися на видані їм чеки з порушеннями, якщо сума покупки понад 850 гривень. Подати скаргу можна буде лише через власний електронний кабінет платника податків. Підприємці кажуть, зміни корисні. Однак ще є чимало питань. Всі нововведення дуже потрібні. Чекаємо, хай вони швидше відбуваються. Нарешті буде порядок в країні. Дуже сподіваємось. Я не за касові апарати як єдину можливу, але за облік надходжень готівки і за, скажімо так, справедливу сплату податків. Все ж кажуть, саме ці нововведення допоможуть захистити легальний бізнес від недобросовісної конкуренції та зроблять прозорими усі розрахунки. Такі зустрічі для місцевих підприємців проводитимуть надалі.